Ось як ви собі уявляєте, вийде президент демократичний, на його погляд, країни, члена НАТО, до речі, вийде і скаже, а ми підтримали гэту терористичну організацію Хамас, яка там у шматліких країнах визнана терористичною. Ми її підтримали, просто як вони дали російським базам там люлей і трошки прибрали Асада, тому що ми не маємо на його впливу, а Росія має. А ми б хотіли самі мати вплив. Ось, тому ми ось дали їм трошки грошей, трошки зброї, ось, і, в принципі, ось так і відбулося. Ну, ніхто, зрозуміло, у сучасній політиці таких заявок ніколи не зробить. Ось, Лукашенко б зробив, напевно, коли б він це все робив. Ось, тому що він все ж таки долбойоб. А Ердоган не долбойоб, далеко не долбойоб. Ось, тому він такого і не скаже, і не сказав би. Навіть коли мав би до такого всього причастя. А Лукашенко ще і мапу показав. Ось тут. Так, глядите, у мене мапа є, зараз я вам покажу, де, откуль, куди там, 4 накерунки, як я склав план. Він би так і сказав би. Я склав план для Хамасу, підтримав їх, склав для їх план спеціально, як откуль там заходить, ось де там праз плот перескочить, де там дірка є у плоті, там трошки фундамент просів, там дірка. Я все ведал, все им скинул, мапу подробную, все. Только за моим планом это все удалось. Иначе бы не спрацевало.